Як ви звичайно починаєте. Дальше подається команда пара за пару. І знову, там є команди, які подають, дівчата переходять уперед або назад, ну як команди буде хлопець, так? І є ще, ми вистраємося в одну лінію, ну, ще всі, і отримуються, дівчата проходять своїм кругом, хлопці своїм кругом. От один із уваг, танцюються звичайні полічки, вот эти, так? Один із уваг, коли ми розводимо руки, тримаємося ось так, Арина просто не хватає рук, мені за талію обняти. Да, ага. Ми танцюємо просто польку. Значит, спочатку, потім пара за парою, і перший раз ми розводимо руки в боки. Как отримовувалося, що у всіх одинаково. Вот Алексей сейчас нечто робит, не здається, не в ритм, да? Раз, два, три, раз, два, три, да. Хотя мне уже может издаваться, конечно. Пробуем? Ну, я буду подавать команды. Просто полька мы танцуем. Пара за парой разводим руки. На финал, вот, на финал музычной фразы мы поворачиваемся. Девчина еще наперед, смотришь на месте. Ну, я бы вот. Мы можем танцевать польку и сюда, и назад. У этой польки только наперед, только сюда. Полька! И подается команда наперед. Девчата раз и переходит в другую пару. Команду мне не надо подавать. Хорошо.